На Донбасі виявили чергові докази наявності російського озброєння, новітні радіоелектронні установки. 16 жертв вогню на згарищі Одеського коледжу знайшли тіла останніх людей, які вважалися зниклими. Ялинка інфо, де купувати новорічні дерева та як перевірити їх на легальність. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Двох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Попри домовленості нормандської четвірки про припинення вогню, окупанти й надалі обстрілюють позиції українських військовиків. За добу 10 вогневих атак. На півдні Донеччини поблизу Павлополя найманці били з мінометів у районі Кримського та Зайцевого з гранатометів. На інших ділянках бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї. Нові докази наявності російського озброєння на Донбасі надала міжнародна група «Інформ Напалм». Розслідувачі оприлюднили фото з новітніми РЕБ – це засоби радіоелектронної боротьби. Про їхню наявність на окупованій території написало ОБСЄ у своєму звіті за 7 грудня. Однак розслідувачі надали і фотодокази. Йдеться про установки «Житель» та «Свідкау». На фото вони накриті маскувальною сіткою. Про подібну російську техніку раніше неодноразово повідомляли і ОБСЄ, і у штабі операції об'єднаних сил. Верховна Рада на сьогоднішньому позачерговому засіданні подовжила особливий статус Донбасу ще на рік. Тобто депутати просто змінили дату дії відповідного закону до кінця 2020-го. Проти були тільки депутати від «Голосу». У фракції «Слуга народу» вже зазначили, що цей документ припинить свою дію після нового законопроекту, а розробляти його почнуть після березневої зустрічі у нормандському форматі. Нагадаю, чинний закон, зокрема, передбачає, що особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу набуває чинності тільки після виведення всіх незаконних збройних формувань з території України. З-під завалів будівлі Одеського коледжу дістали тіла останніх людей, які вважалися зниклими. Таким чином кількість жертв пожежі зросла до 16. Нагадаю, поліції розглядають три версії займання – аварійну роботу електрообладнання, умисний підпал і необережне поводження з вогнем. Напередодні Одеський суд обирав запобіжний захід директорці коледжу. Прокуратура підозрює жінку у службовій недбалості. Яке рішення ухвалили? Мої колеги розкажуть. Любов Кочерга, директорка державного коледжу, де минулої середи сталася жахлива пожежа. У залі суду 65-річній жінці стає зле. Їй викликають швидку. Я вам на всі питання завжди відповідаю. Мені скривати нічого. Представник прокуратури каже, керівничку навчального закладу підозрюють у службовій недбалості, що призвела до тяжких наслідків. Максимальне покарання за цією статтею – 5 років позбавлення волі. Слідство вважає, Кочерга не дбала про належні умови для пожежної безпеки у коледжі. Відповідно до правил, які регулюють додержання пожежної безпеки учбових закладів, встановлено, що саме директор цих закладів, керівник, повинен забезпечити їх дотримання у учбових закладів. Тому ми вважаємо, що саме Кочерга, вона належним чином виконувала службові обов'язки, чи несумлінне ставлення до них. Сама Любов Кочерга визнає, дійсно, у коледжі не було автоматичної протипожежної сигналізації. Але зауважує, що кілька років тому вказувала на це Міністерство освіти та науки, якому підпорядкований ВИШ. Говорила про необхідність виділити кошти на її придбання, але жодної відповіді так і не отримала. В 17-му году, коли случилась Вікторія, було багато писем від всіх інстанцій об обладнанні сигналізації. Я одразу ж написала письмо у міністерство. Не було мені положительних відповідей. Прокуратура клопотала про запобіжний захід для директорки у вигляді цілодобового домашнього арешту та відсторонення від посади. Мовляв, це необхідно, оскільки жінка може впливати на свідків та знищувати документи. Суд задовольнив клопотання. На згарищі тим часом тривають роботи. Рятувальники розбирають завали. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер. Одеса. У Брюсселі сьогодні стартує дводенний саміт лідерів Євросоюзу. Його приймає новий голова ЄС Шарль Мішель. На порядку денному українське питання. Учасники обговорять наслідки зустрічі нормандської четвірки, яка відбулася цього тижня у Парижі. А ще санкції проти Росії, які мають продовжити ще на півроку. Крім того, говоритимуть про кліматичні зміни і підготовка до запланованої на наступний рік конференції щодо майбутнього Європи.
Палата представників Конгресу США погодила оборонний бюджет країни на 2020 рік. Він, зокрема, передбачає 300 мільйонів доларів військової допомоги для України на летальне озброєння та системи керування ракетами. Крім того, документ передбачає санкції щодо компаній, причетних до будівництва «Північного потоку-2» та «Турецького потоку». Санкції зачеплять судна, що прокладали труби, та їхніх власників. Документ набуде чинності після того, як його підтримає Сенат та підпише президент США. Пропагандистів з телеканалу російського Міноборони «Звізда» пустили до України. Про свій приїзд ті зняли репортаж. Журналістка з'являється у кадрі на вечірньому Майдані Незалежності. Репортери кажуть, що приїхали на запрошення президента Зеленського. Мовляв, у Парижі той запропонував завітати до Києва і показати правдиві новини про нашу країну. Нагадаю, канал «Звізда» неодноразово відзначався фейковими репортажами про українсько-російську війну, брехав про їх там нєтов та причини катастрофи малазійського Боїнга. У СБУ нам підтвердили факт прильоту журналістів Міноборони Росії. Ті зазначили метою відвідин приватний візит. Довірену особу так званого злодія у законі затримали на Луганщині. Правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що у регіоні прибула людина Гулі Бакінського. Він планував встановити контроль за діяльністю злочинних груп. Його посіпака, громадянин Азербайджану, планував зустрітись із кримінальними ватажками. Затримали чоловіка у приватному будинку у Лисичанську. Під час обшуку вилучили зброю та набої. Під час проведення його затримання та в подальшому проведення санкціонованих обшуків за місцем його перебування правоохоронці вилучили зброю та набої до неї, а також речовину, яка зовні схожа на наркотичні речовини. Викрадання автівок залишається серйозною проблемою в Україні, хоча за даними Нацполіції, в першому півріччі 2019-го кількість крадіжок дещо знизилася. Повністю автозлочинність викорінити не вдасться. Лише у столиці щодоби зловмисники викрадають 2-3 автомобілі. Не менш гостро є проблема в її інших містах, які марки автівок найбільше полюбляють крадії, які шанси у постраждалих повернути своє майно. Розкаже Жанна Дучак. Ось один із викрадачів. Тут моя машина стоїть. Спершу він підійшов і певний час довше щось стояв і біля водійської дверки. На цьому відео Юліана Антонюк востаннє бачила свою машину. Її викрали вночі з двору. Троє невідомих намагалися відкрити двері, а коли їм це не вдалося, через заднє скло пробралися всередину. В загальному їм це зайняло 20 хвилин, це досить довго. Завели вони дуже швидко машину. Тобто це їм треба було до хвилини часу насправді. Тойоту 2016 року випуску повній комплектації жінка придбала 1,5 роки тому. Івано-Франківську таких не більше 3. Машини цієї марки викрадають найчастіше, кажуть поліцейські. Тому що автомобілі японського виробництва не обладнані досить серйозними системами захисту. Переважно відкривають замок, а далі вже діє техніки. Тобто проникає в салон автомобіля. Є пристрої, які підшивають ключ, він невеликий, він як мобільний телефон, має USB-роз'єм. Крадії вже давно навчилися обходити будь-який захист. Додаткова охорона збільшує ймовірність убезпечити залізного коня. Основне полягає в тому, щоб зменшити час для крадія можливості використати машину. Тобто якщо ви ставите якісь додаткові пристрої, це відноситься до сигналізацій, відноситься до механічних пристроїв, які блокують там коробку передач чи щось інше, то шансів у злодія зменшується. Тільки цього року на Прикарпатті викрили майже 70 машин. Більше половину з них вдалося виявити, звітують поліцейські. Кажуть, найбільші шанси знайти авто в перші 2-3 доби після зникнення. Юліану автівку шукають уже третій місяць. Автомобілі через рік і через два знаходяться. Тобто тут такого якби надії втрачати не варто, тому що ми працюємо, ми не зупинилися. Камера відеоспостереження зафіксувала, як Тойота на шаленій швидкості покинула місто ще у вечір викрадення. Наступного дня авто бачили у Волинській області. І після того моменту вона не засвітилась.
Більше інформації я ніколи не знаю. Яку інформацію знала на другий день, по суті, я її знаю дотепер. На кратених машинах у 70% випадків перебувають номера кузова і продають або вивозять за кордон. Тож постраждалим автовласникам доводиться розраховувати на пильність і порядність покупців вживаних транспортних засобів. Жан Дучак, знає «Автонас», новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Екологічне лихо у Черкасах. Місцеві жителі виявили на узбережжі місце незаконного зливання нечистот. Міська вулична каналізація виведена прямісінько у Дніпро. Півтора роки тому наші журналісти вже розповідали про цю проблему. Після сюжету скиди припинилися, але ненадовго. На місці побував Станіслав Кухарчук. Сморід від нечистот відчутний навіть у морозну погоду, каже Олег Суденко. Стоки з труби вуличної каналізації потрапляють прямісінько у Дніпро. А літом не видно, тому що вода підходить ось під самі дерева, і це все вже під водою. Воно прям зразу все в воду тече. Купаються люди, звісно, і люди, і діти купаються, приходять тут вихідні, святкові дні. От. Тут всі. Скільки бруду потрапило у річку, за цей час місцеві жителі навіть не уявляють. Вони у розпачі, адже на узбережжі безліч пляжів і зон відпочинку. Однак схожа ситуація тут уже була. У березні 2018 року з цієї самої ливневої каналізації теж текли нечистоти. Тоді екологи, відібравши проби води, з'ясували, у ній були присутні домішки риби та жирів. І, ймовірніше за все, врізалось в ливневку якесь підприємств, розташованих на території колишнього концерного заводу. Після виходу нашого сюжету скиди припинились, але от винуватців так і не знайшли. Цього разу екологічна інспекція теж відреагувала. Запевняє, проби води відібрали, факт скиду зафіксували і шукають винуватців. Однак минулого разу довести причетність підприємства до несанкціонованої врізки у вуличну каналізацію не змогли. Та й займатися цим мав би балансоутримувач мережі. Так як дані випуски знаходяться на балансі комунального підприємства, вони повинні забезпечувати належну експлуатацію даних випусків. Ми здійснюємо тільки нагляд, контроль за поверхневою водою. Ми можемо провести відповідні розрахунки в разі перевищень і передати на поліцію, щоб вони встановили. Комунальники ж лише розводять руками. Мовляв, на узбережжя виведені 14 подібних ливневок. І на кожній з них є десятки незаконних підключень. Проконтролювати і знайти їх власників для балансу утримувача нереально. Тому вирішили проблему іншим чином. Самим дієвим, ну, моя така думка, було прийнято рішення будівництво локальних очисних споруд на витоках. Очисні споруди платникам податків обійдуться в десятки мільйонів гривень. На їх будівництво місто проситиме гроші в держави. Відповідне звернення вже підготували. Поки ж нечистоти продовжують текти у Дніпро. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. У Великій Британії почалися дочасні парламентські вибори. Попередній склад розпустили через неспроможність погодити питання Брекзиту між урядом та парламентом. Головна боротьба розгорнулася між консерваторами прем'єр-міністра, який обіцяє вивести країну з Євросоюзу до 31 січня, і лейбористами Джермі Корбіна, котрий пропонує другий референдум щодо Брекзиту. Обидва лідери політичних сил уже проголосували. Прем'єра Джонсона на дільницю супроводжував чотирилапий друг. В Ізраїлі знову відбудуться парламентські вибори вже втретє протягом останнього часу. Політичні партії цього разу не змогли створити коаліційний уряд, повідомляє CNN. Останній термін, щоб домовитися, закінчився сьогодні о півночі. Парламентські вибори в Ізраїлі відбулися у квітні. Потім у вересні цього року за новий парламент жителі країни голосуватимуть у березні 2020-го. У Новій Зеландії зросла кількість жертв внаслідок виверження вулкана на острові Вайт-Айленд. За даними поліції, у шпиталі померли ще дві людини, тож загалом гора забрала життя вісьмох. Нагадаю, під час виверження вулкана на острові перебували близько півсотні людей, з них близько 30 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Вісьмох вважають зниклими безвісті.
У зоні пошуків чилійського військового літака знайшли уламки. Припускають, що це частина зниклого повітряного судна, що прямувало до Антарктиди з 38 людьми на борту. Уламки виявили за 30 кілометрів від місця, де востаннє екіпаж вийшов на зв'язок. Походження знахідки встановлюватиме експертиза. Наразі пошукова операція триває, утім чиновники кажуть, відшукати зниклих в океані практично неможливо через велику глибину. Терапія для тіла і для душі. Тайський масаж можуть внести до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Рішення до кінця тижня має ухвалити спеціальна комісія, яка засідає у столиці Колумбії Боготі. Як давнє мистецтво заслужило міжнародне визнання? Далі в сюжеті. Пальцями, долонями, ліктями, колінами і ступнями. У Бангкоку розім'яти тіло пропонують на кожному кроці й у будь-який спосіб. Я вперше спробувала тайський масаж на собі. Дивовижні відчуття. І помітно, що працюють професіонали. Ціни теж на будь-який смак. $5 за сеанс просто за ширмою посеред місцевого базару. А от за королівський масаж в елітних спа-центрах можна викласти й сотню зелених. Вартість залежить і від майстерності, і досвіду терапевта. Майстри вчаться не один рік. Найпрестижніша школа у храмі сплячого Будди в Бангкоку. Техніки масажу тут почали розвивати понад 2000 років тому. Про це свідчать давні зображення на стінах. Переймати лікувальні практики до храму приїздять охочі з усього світу. Масаж – це вагома частина тайської культури і справжнє мистецтво. Я, наприклад, вчився правильно робити його з дитинства, а тренувався на своїй бабусі. Фахівці з тайського масажу запевняють, розтягування, скручування і натискування подекуди болюче, стимулює кровообіг у проблемних зонах, знімає біль у м'язах, позбавляє безсоння і навіть зміцнює імунітет. Інші види масажу просто допомагають людям розслабитися. Натомість тайський масаж передусім оздоровлювальний. Тайці своєю лікувальною методикою надзвичайно пишаються і кажуть, що вона впливає насамперед на енергетику людини. Сеанс масажу – це ліки від будь-якого дискомфорту у м'язах чи суглобах. Це не наче пігулка аспірину, від якої біль ніби рукою знімає. А ще масаж – джерело заробітку для багатьох тайців. Нині по всьому світу працюють понад 200 тисяч дипломованих фахівців у 145 країнах. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Викрадену картину австрійського художника Густава Клімта знайшли в Італії. Про це відзвітувала поліція містечка П'яченца на півночі країни. Портрет молодої жінки викрали з місцевої галереї 20 років тому. Та з'ясувалося, що картина й не полишала музею. Злочинці замурували її у стіні будівлі. Схованку виявили садівники, які розчищали пророслий плющем мур. Нині фахівці перевіряють справжність полотна, адже на ринку не раз з'являлися його майстерні підробки. Аргентинські дослідники виявили останки двох раніше невідомих видів динозаврів. Обидва були травоїдними. Вони населяли території Патагонії 70 мільйонів років тому. Їхні рештки виявили поблизу міста Аль-Калафате. Один із них, динозавр, був 25 метрів завдовжки, мав довгу шию і ходив на чотирьох лапах. Інший був значно менший – 4 метри завдовжки і міг швидко пересуватися на двох лапах. Таймс-сквер у Нью-Йорку почали прикрашати до Нового року. На площі урочисто встановили двометрові цифри 2020. Саме у серці Манхеттена розгортається основне новорічне шоу Америки. Традиційно ввечері 31 грудня з 20-метрової висоти спускають величезну кришталеву кулю. З землі вона торкається рівно опівночі з настанням Нового року. Подивитися на церемонію на Таймс-сквер збираються тисячі людей, а мільйони стежать за святковим дійством з екранів телевізорів. Над організацією заходів цілий рік працювали сотні людей. Та найінтенсивніші приготування починаються саме за 20 днів до Нового року. 31 грудня глядачі побачать видовищне шоу. Ми запросили чимало знаменитостей. Але поки що усіх таємниць відкривати не будемо. Новорічний скандал у Чернівцях. Головну ялинку міста цьогоріч знайшли не в лісових господарствах, а на подвір'ї місцевого жителя. 50-річну красуню спиляли та вже почали встановлювати на соборній площі міста. Містяни обурені, мовляв, у місті і так мало дерев. Тим паче, що у цієї ялинки є ціла історія.
Всі за та проти, слухали наші журналісти. Вулиця Аксенина – центральна частина Чернівців. Колись тут жили вельможі, на подвір'ях часто висаджували дерева. Саме тут знайшли новорічну ялинку. Зекономили на транспорті, що ми не їдемо в ліс. Що ми, ну, щороку це приблизно від 100 до 200 кілометрів. А це задіюється велика кількість техніки, відстань, пальне, заробітна плата людям. А тут ми на території міста. Далеко не їдемо. На місці працюють фахівці, дерево спилюють. Відео процесу транслюють у Фейсбуку. Містяни одразу ж обурюються, мовляв, у Чернівцях і так мало дерев, та ще й у центральній частині. До того ж, більшість із них мають свою історію. Колишні власники, зазвичай, коли в сім'ї народжувалася дитина, вони садили ялинку в пам'ять, чи про сина, чи про доньку. Завжди якесь таке було дуже шанобливе ставлення до цих дерев. 27-метрове дерево перевозять на Соборну площу Чернівців. Саме тут зазвичай і встановлюють новорічну красуню. Міський голова пояснює, зрізати ялину попросив сам господар. Мовляв, вона йому заважала, а коріння почало руйнувати фундамент будинку. Будь-яке дерево, яке спилюється, воно відповідно обстежується комісією. В цій ситуації так само фахівці оглянули і вважали за доцільне це дерево знести. Думки ж містян розділилися. Когось такий вчинок обурює, інші не бачать в ньому нічого поганого. Не треба було це робити. Треба було нормально ялку, то дивимося по телевізору, там в Італію, в Англію привозять такі красаві. Це мені не подобається. Хазяїн сам віддав. Якщо сам віддав, він має намір, значить, щось планує там посадити інакше. Та й на здоров'я, а на місту буде краса і тільки за. Да? Ну і я так само вважаю, що якщо вже її зрубали, то хай вона стоїть, що є ще якісь варіанти. Аби в майбутньому не виникало конфліктів, містяни радять чиновникам закупити штучну ялинку або ж на цій площі висадити справжню. Анастасія Старовойт, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер. Офіційний продаж ялинок на новорічних ярмарках стартує цієї суботи. Як вирощують зелені красуні, де їх краще купувати та як перевірити ялинку на легальність, розкаже Катерина Сривкова. Це одна з державних плантацій новорічних ялинок. На одному гектарі землі вирощують понад 6 тисяч дерев. Спочатку їх висаджують, потім проводять зарубки, прокошують їх, прополюють. А ми в основному зготовляємо новорічні ялинки сосни звичайної. Вона може постояти дуже довго, коли її зрубаєш, тому що у ялини обсипаються дуже швидко гілки. Ми рубаємо їх під замовлення, щоб вона потім не пропадала. Спеціально вирощені ялинки у таких лісгоспах продають вдвічі або навіть втричі дешевше, ніж на базарах. У цьому році новорічна ялинка до 1,5 метра коштує 100 гривень. Від 1,5 до 2 – 120 гривень. Від 2,5 до 3 – 250. І так, вище 3 метрів, за кожен метр погони 150 гривень. Ті, що на продаж, чіпують спеціальними бірками. Саме так можна визначити, чи легальне деревце. Бірку варто шукати на стовбурі. Цим маленьким деревцям близько 3 років. Щоб така сосна виросла з ростом з мене, знадобиться ще майже десятиліття. Звичайно, тільки якщо їм пощастить пережити браконьєрів. Цьогоріч за незаконну вирубку браконьєрам доведеться викласти від 500 гривень до понад 2000, залежно від діаметру стовбура. Хоч плантації і патрулюють цілодобово, у цій місцині поки що не впіймали жодного порушника. Лісник каже, ще зарано. Найбільша активність проходить 30-31 грудня. Утім, браконьєри – не єдина небезпека для новорічних дерев. Захищати ялинки доводиться ще й від лісових мешканців. Водяться олені, заєць, лисиця. Вони з'їдають верхню бруньку і тоді ялинка перестає рости. Це ялинки, які до 5 років. Ми оброблюємо їх репелентами і тоді звір не поїдає їх. Хоча офіційно ялинкові ярмарки поки що не відкрилися, у столиці головний новорічний атрибут вже продають. Яку ціну ялинки? От 200 гривень. На цих ялинках бірки є, зараз ми перевіримо, чи легальні вони. Зробити це можна на сайті або у мобільному додатку «Ялинка.Інфо». Для перевірки треба ввести лише цифри збірки. Ці дерева виявилися легальними. Їх привезли з Волині. Катерина Сирукова, Василь Сініцин. Новини, телеканал «Інтер». Якби не їхня мужність, можливо, українцям було б сьогодні не до новорічної ялинки. Сухопутні війська сьогодні відзначають професійне свято. За своїм призначенням та обсягом завдань вони відіграють вирішальну роль у захисті батьківщини, а за численністю складають майже половину Збройних сил.
День сухопутних військ в Україні відзначають з 1997 року. І вже шостий рік поспіль чимало вояків зустрічають своє свято на передовій. Команда новин приєднується до привітань захисникам України. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.